Усім, друзі, привіт! Сьогодні в нас 8 липня 2023 року. В цьому новичковому відео покажу, які сорти нектаринів на підході. Ось день, два, три, п'ять, і вони почнуть вже дозрівати. Перед нами нектарин під назвою Extreme Beauty. На 8 липня має ось такий вигляд. Дуже гарне забарвлення має. Ну і, в принципі, непогана загрузка. Це в мене перше сигнальне плодоношення. Ось отак. Extreme Beauty. А ось, друзі, який вигляд має нектарин під назвою Early Devil. Теж на 8 липня. Це теж саме перше сигнальне плодоношення. На вигляд трохи менший по розміру, ніж Extreme Beauty. Ну, побачимо, який буде смак, як дозріють. Я зніму окреме відео по кожному сорту. Це ранні сорти нектарину. А ось, друзі, сигнальне плодоношення сорту нектарину раннього терміну достигання під назвою Big Fire. Це перші сигнальні плоди. Цікавий вигляд, вони тільки-тільки почали набирати колір. Так, йдемо далі. Друзі, не міг пройти поруч, це коло нектаринів, ось починає дозрівати персик Саманта, раннього терміну дозрівання. Це інжирний ранній персик, він буде приблизно разом, напевно, з сортом Sweet Ring. Покажу в цьому відео і Sweet Ring для зрівняння. А ось, друзі, сигнальне плодоношення сорту нектарину раннього терміну достигання під назвою Boreal. Загрузка шикарна. Теж він тільки почав набирати розмір і окрашуватись. Ось такий має вигляд на 8 липня. А це в нас сорт нектарину раннього терміну достигання Garofa. Ось такий вигляд у неї. Теж тільки-тільки почав набирати розмір і набирати колір. Я ще ці всі сорти не куштував. Це перші сигнальні плоди, це нові сорти в моєму саду. Ну, побачимо, що воно буде. Оце, друзі, трохи не в тему. Це, звичайно, не нектарин. Це диплоїдна слива. Це новий сорт. Це так пробігався. По нектаринам бачу, починає дозрівати. Це новий сорт під назвою Ойшіваза. Дуже гарний. Такий чимось схожий на формозу. Але формоза ще повністю дубова і зелена. А це такий ранній сорт, наприклад, як сорт десертна рання. Ось має отакий вигляд. Я ще її не куштував, це перші сигнальні плоди в цьому році. Це теж вирішив вам показати новинки. Є трохи прирісту, кому цікаво, можете звертатися. Я зніму окреме відео по цьому сорту. Думаю, що він буде смачний. Ну, побачимо. Йому треба ще по-любому днів 5 достигнути, можливо, менше. А ось ще є такий нектарин на підході. Це вже подоносив мене не перший рік. Один із самих смачних нектаринів. Він буде трохи пізніше. Це в нас Калдезі 2000. Біомякотний сорт. Дуже солодкий, з дуже виразним смаком. Ось він в кроні ще зелений. Ну, смак в нього на самому вищому рівні. Ось на сонці вже почина трохи окрашуватися. Ну, а так ось виглядає самий смачний сорт з інжирних нектаринів під назвою Донат на 8 липня. Він ще зелений, дубовий. На сонці у нього ось такий класний рум'янець, де затінок, він ще зелений. Ну, він ще тільки-тільки починає теж окрашуватись і починати трохи-потроху набирати вагу. Ну, дуже гарний, смачний сорт. Цей сорт рекомендую всім, хто полюбляє солодкі, соковиті, дуже ароматні сорти нектаринів. Це якраз сорт для вас. Так, трохи нас зігнав дощик. Ось, друзі, ранній сорт нектарину під назвою Rebus 028. Дуже солодкий, смачний сорт. Один із найранніх на цей час. Трохи клястерон пропустив я. Ну, нічого, плоди цілі, смачні. Потім зніму відео по цьому сорту окремо. Ось, друзі, ще не можу не показати такий сорт раннього персика
Це один із крупних персиків на цей час, дуже солодкий. Йому ще треба 2-3 дні, і він буде стиглий. Це в нас Sugar Time, такі здоровезні шари. Розмір приблизно десь по 200 грамів. Загрузка добра, вон наверху висять. Цей сорт рекомендую всім, хто полюбляє солодкі персики раннього терміну достигання. Ось тут зразу є і кондор для зрівняння. Має ось такий вигляд. Теж він ще твердий. Йому ще трохи треба дозріти. Теж класний сорт раннього персику. Ось, друзі, як виглядає інжирний персик Бельмондо на 8 липня. І коло нього ось гілка персику Early Star. Дуже смачний, доволі крупний персик на 8 липня. Ось, дивіться. Йому теж, як Sugar Time, треба ще трохи дозріти. А ось як виглядає нектарин Big Top на цей час. Він ще зеленуватий зовсім. Загрузка в цьому році гарна. На сонці ось такі плоди. Ну йому ще тижні два, а можливо і більше. Так, ну і персик інжирний раннього терміну достигання. Це Sweet Ring. Дуже мені він подобається, солодкий. Оце він виходить в місті разом, точніше, з сортом Саманта. Ось, що цей ще не готовий, що Саманта ще не готовий. Це він у мене тут в хвої росте. Разом з хвоєю. Ну, гарний на сонці. Такий прям червоний-червоний. Це ті сорти, які будуть ось-ось. А, ще треба показати, який має вигляд зараз суперквін. Зараз підійду. Він теж скоро-скоро буде. Ось який вигляд має суперквін. Це трохи був дощ. Поклало гілку, треба її підрізати. Ну, зелений ще. Суперквін ще зелений на цей час. Ось так він виглядає. Плодів багато, але ще дубовий. Дуже смачний сорт. Він на сонці гарно окрашується. Має чудовий смак. Ну а кому цікаво, ось такий вигляд має сорт персика Royal Majestic на цей час. Він ще повністю зелений. Йому ще треба тижні два. Він тільки-тільки почав набирати форму і так само колір. Він буде як дозріє, такий аж чорний. У мене є відео на каналі про цей сорт. Гарний сорт, дуже гарний, товарний. Промисловий сорт персика. Кому, друзі, сподобалось відео, ставте вподобайки. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.